блюбері. В перекладі з англійської означає горохова ягода. А зараз уявіть собі кавову ягоду. У середині зазвичай розвиваються два зерна, але раптом ви виявляєте одну велику цільну кісточку. Це і буде кава Піберрі, і вона є однією з найцінніших на планеті. Має чудовий аромат, м'який збалансований смак зі слабкою кислинкою. Та Піберрі – це не окремий сорт кави, так як ягоди з одним зерном можуть вирости на будь-яких деревах, будь-якого сорту, в будь-якій місцевості та при різних способах догляду. Зазвичай кількість однозернових ягід кави варіюється і становить від 2 до 10% всього врожаю кави на плантації. Та вартість цього виду кави достатньо висока. Кілограм Піберрі може коштувати близько 400 гривень. І це ще не найвища ціна. Виробники пояснюють таку високу вартість Піберрі тим, що ці зерна становлять незначну частину врожаю, тому їх рідкість – це найголовніша цінність. Деякі кавомани впевнені, що зерна Піберрі містять більшу кількість поживних речовин, ніж звичайна кава. Найбільша кількість кавових зерен Піберрі постачається Кенією, Ямайкою та Танзанією. В магазинах можна придбати Піберрі у чистому вигляді, а можна просто пошукати декілька круглих зерен серед звичайної кави. Та швидше за все їх буде не дуже багато, так що на цілу чашку не вистачить. Для проби доведеться звертатися таки до спеціально відібраного продукту. Що ж, до нашої студії вже завітав Валерій Симборський, експерт з кави. Вітаємо вас. Доброго ранку. Нас врасплох застали, да, сьогодні? Трошки так є. Ми будемо сьогодні варити, я думаю, смачну каву. Ви принесли нам щось таке цікавеньке. Я бачу кориця наразі. Да, я ще не освоївся, у вас все по-новому, прям как-то так. Як вам подобається у нас? Та, подобається, ну що якось так. Надихає на творчу. Не зрозумів, як, куди дивитися. Надихає на творчу установку. Куда смотреть? К вам, да, я понял. Так, смотрите, сегодня мы продолжаем наше путешествие, которое мы начали в прошлых передачах по кофейным странам и рецептам. И сегодня мы будем готовить кофе по-египетски. Итак, что нам сегодня понадобится? Нам сегодня понадобится соль. О, даже соль будем применять. Даже соль будем. Корица, кардамон и цукор. Ну и, соответственно, кофе. Да? Всего кофе начинаем. Нам уже привезли, слава богу. Значит, начинаем его готовить. С того, что помещаем наше кофе, да, в кофеварочку. Итак, берем кофе. Кофе нам нужен очень мелкого помола. В данном случае мы используем купашек Туркофе. Угу. Засыпаем в машинку. А я хочу нагадати до наших телеглядачів, що зателефонувавши до нашої студії, вони можуть виграти ось такий чудовий пакетик з кавою. Зателефонувавши за телефоном 76-92-42. Телефонуйте та вигравайте смачну каву. Да. І так, кофе ми засипали в нашу турочку. Так, продовжуємо. Кладемо щепотку солі. Трішки солі. Можна дві. Для чого соль нужна? А на самом деле соль в кофе – это ничего страшного, мало кто об этом знает, но это очень полезный ингредиент, он смягчает вкус и смягчает жесткую воду, если ну, как бы у нас вода не самого хорошего качества, поэтому в принципе соль, ну, в кофе ее практически не чувствуется, он просто кофе делает очень мягким, таким деликатным и нежным. Итак, кладем... Тобто не тільки смакові якості, а ще й користь приносить. Ну, в принципі, він как бы, пользу ну, не для здоров'я приносить, а для вкусових рецептів. Це ми поклали трішки корицю. Корицю засипали туди, да. Ну, це все, в принципі, робиться по вкусу, ну, ви запам'ятаєте очередність. І кардамон ми в кінці положимо. І висипаємо. А це все одразу в... Да, все це в турочці готується, сахар в тому числі. Теж туди же. Все, нажимаємо. Ставим нашу чашечку і нажимаємо кнопочку. Ждемо. О, він вже почав готуватися. Я хочу сказати, мені здається, він дуже... Так мені хотілося б. Він має бути ароматним дуже. Ну, звісно. Во-первых, сам кофе. Во-вторых, ми ще туди додаємо кардамона в кінці. Ну что ж, наш кофе уже практически готов. Я вижу такая пеночка, очень аппетитная, я бы даже сказала. Да. Теперь нам нужно сделать еще одну манипуляцию. Мы берем кардамон. Его надо придавить для того, чтобы он раскрылся. А, то есть его треба так розчавити трошки. Да.
Он открывается, дает быстрее аромат. И добавляем его чашку. Я уже відчуваю достаточно тонкий аромат корицы. Кардамон. Ну и корица, да. Сейчас вот мне больше слышно кардамон. Кардамон, напевно, зараз трошки разогреется и начинает раскрываться. Да. Вообще этот кофе я вот рекомендую именно для зимнего употребления, потому что он относится к теплым рецептам, да, которые стимулируют энергию. Угу. Это кардамон дает, корица дает, он согревает больше. Ну и, соответственно, такой имеет очень тонкий восточный аромат. Тобто такий зимовий рецепт кави по-єгипетськи, я би сказала. Прошу. Дякуємо. Ми обов'язково скуштуємо та дізнаємось, чи що такого цікавого додала сіль. Мені насамперед цікаво у каву.